підсумковому занятті учасники презентують власні напрацювання під час чотиримісячних інтенсивів. Дарія Лебідь на презентацію аналізує один із закордонних мультфільмів, в якому закладено будову громадянського суспільства. Розповідає, наразі вивчає політологію в своєму виші, тому зацікавилась проєктом. Я круто запам'ятала тему, взагалі блок питань по політичній культурі. Я вважаю, що політична культура – це саме центр нашої політичної системи. Насправді рівень нашої політичної культури, він 100% зріс. Він зріс не тільки від початку повномасштабного вторгнення, він зріс ще з 2014 року. Ми розуміємо, що наша політична культура – це вже не той південський тип, коли ми щось очікуємо від політичної системи. Із вересня більше 100 учасників пройшли 15 занять з громадянської освіти, розповідає координаторка проєкту, кандидатка політичних наук Ольга Заславська. Під час занять молоді люди Хмельницького слухали лекції, дивились фільми, дискутували, грали ігри. Такі форми, каже Ольга Заславська, поліпшили подачу інформації. Ми побачили важливість якраз громадянського освіти, тому що це те, без чого наше майбутнє насправді неможливо. Тому що ми переможемо, а що далі? Нам потрібно жити в державі, де ми не доходимо до революції. Я завжди говорю про те, що мета наших заходів – це революція не на майданах, а в головах. Проєкт «Свідомі. Прокачай свою молодість» одноразовий, розповідає його керівниця Вікторія Налімова. Проте подібні через потребу молоді знати більше про свої права як громадян будуть реалізовуватись і надалі. Ми також реалізовуємо різні проекти, які налаштовані на молодь і Хмельницької області, на інші територіальні громади, а також, можливо, і на інші області. За її словами, проєкт реалізовували за грантові кошти європейських партнерів. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.